Сьогодні стартував щорічний чемпіонат Кривого Рогу з боксу серед юнаків. У змаганнях взяли участь 120 спортсменів 2009-10 та 11-12 років народження. За нагороди боролися вихованці усіх спортшкіл та боксерських клубів міста. Турнір передує обласним змаганням. Ми, звісно, просматриваємо на цих соревнованнях лідерів, ми їх виявляємо тут по різним качествам, техніко-тактичним майстерством, волевим, і тоді ми будемо готуватися до чемпіонату області і турнірів, які будуть у нас в календарі і є в календарі соревновань. Як до, так і після поєдинків спортсмени зосереджені, адже це лише перший день змагань. Настроєння норм. А коли почав мене бити, я розлився і почав знаходити точки особливо. У ринзі періодично гаряче. Коли зустрічаються принципові суперники, навкруги гомін підтримки, а всередині квадрату – запеклий бій. Единогласным решением судей победу одержал боксер синего. Мне тренер говорил, чтобы не валиться на него, чтобы левой рукой дергал, что ты выиграешь. Ну что я в третьем раунде его начал держать надалеке, закручивать и бить его далеко. Чемпіонат триватиме ще два дні. В суботу об 11-й розпочнуться фінальні поєдинки вагових категорій. По закінченні – церемонія нагородження. Денис Пляц, Вадим Діденко, «Цей день спорт».